У Великій Залі будинку рад міський голова Сергій Ананко нагородив медалями військовослужбовців нашого міста, які безпосередньо брали участь у бойових діях у місті Дебальцеве. Подякував нашим воїнам за мужність, героїзм і стійкість, їх подвиг у вогні Дебальцевського котла. Це були найстрашніші і найкривавіші дії. Бої на Дебальцевському плацдармі тривали в період з 21 січня по 18 лютого 2015 року. Дозвольте подяками Смілянської міської ради, а також почесними медалями Дебальцево непереможні нагородити наших земляків, які безпосередньо брали участь у боях за місто Дебальцево. Зокрема, були нагороджені сміляни Григорій Гріненко, Геннадій Зуєв, Олександр Байда, Юрій Фартушний, Володимир Васік, Микола Грицак та Андрій Ковалевський. Фактично, урочисті моменти передували заняттям із тактичної медицини, що вкотре організували для смілян представники Смілянської спілки учасників бойових дій АТО. Хочу щиро подякувати хлопцям, не тільки смілянам, не тільки мешканцям нашої громади, а взагалі всім учасникам АТО. Сьогодні дійсно у нас тяжка ситуація на кордоні, тяжка ситуація в країні, тяжка ситуація з нашим агресором. Тому безпосередні такі заходи, зокрема з тактичної медицини. Я дякую Миколі Липову, дякую Вадиму Козловському, які безпосередньо долучаються до таких заходів. Я думаю, що це потрібно. А ми повинні вірити, що все ж таки у нас мир буде, і зобов'язані тримати мир наші хлопці, і ми разом всі разом з вами. Хотів би подякувати Миколі за те, що за активну його позицію. Дійсно, чоловік нещодавно очолює спілку, буквально там місяць чи півтора до того. Але наскільки активна позиція у нас, на жаль, на міському рівні ветерани АТО були, ну, мали підтримку, але те, що стосується держави, але на сьогоднішній день ми вже спільно з громадською організацією учасників спілки АТО розробили програму підтримки учасників АТО. На бюджетній комісії вже навіть проголосували, виділили певну суму коштів. Я думаю, що на сесії Смілянської міської ради ми також підтримаємо дану програму і будемо, можливо, не наскільки б хотілося, але чогось потрібно розпочинати. Я думаю, що ми розпочнемо таку гарну традицію і будемо максимально підтримувати учасників АТО, добровольців і всіх інших, які боронили і боронять нашу землю на сході України. Зважаючи на те, що на сході України в останні дні дуже посилились ворожі обстріли, та й над нашою країною нависла загроза повномасштабного вторгнення, атовці вирішили поділитися практичним досвідом. Якщо раптом артилерійська атака, обстріл градами чи мінометами, що робити простим жителям? Не хотілося б, щоб люди були не готові. Але якщо ви знаходитесь в будинку і починається бомбіжка, будинок бажано не покидати. Якщо ви на вулиці знаходитесь, бажано теж бігти панічно, тому що це перш за все, це перша жертва получається осколків і так, в такому випадку. Якщо відбувається вибух, застало вас це на площаді, на відкритій місцевості, передається буквально на 2-3 метри вокруг себе, десь якась воронка, десь якась яма, десь якийсь бардюр. Просто падаєте під нього, закриваєте голову руками, відкриваєте рот, щоб якщо ні нарядом впаде, щоб перепорти вас не порвало. Ну, якщо ви приміщення, вікон подалі, саме безпечне місце, це ванна кімната. Стосовно цих всіх мінометів і не мінометів, я не впевнений, що потрібно нам знати оці тактико-технічні характеристики, а не дай Бог, буде якийсь, ну, дійсно якась така от ситуація, що будуть ці прильоти так звані. Це така слангова термінологія, коли щось летить по тобі, то я думаю, за, ну, після першого обстрілу всі будуть орієнтуватися. Що воно летить, що воно летить, ну це вихлопи. Вихлопи, якщо це міна, це свист. Ви маєте там секунд, ну кілька секунд, півтори, може дві секунди, щоб сховатися. А ховатися куди? Тобто бомбосховище в цьому випадку не буде працювати. Це просто треба впасти. І бажано впасти біля якоїсь стіни, біля якоїсь там, не знаю, біля якогось ящика. От там Андрій Ніва сидить. Ну, ми з ним падали, ну просто де можна впасти, там і падали. Ось є ящик, якийсь, ну, це ящик під ящик із землею. От, біля бордюра ляжете і все, воно розірветься по воді десь далі.
Пересічних людей дуже страшить ситуація можливих бойових дій і обстрілів на нашій території. А ще більше, твердять, викликає розпач відсутність чітких навчань, як діяти при тих чи інших загрозах. Я мама, яка живе в Смілі, а працює, наприклад, в Черкасах. Мене постійно немає вдома, залишаються дві неповнолітні доньки. Вони багато питань задають, я не знаю, що їм відповідати. От в мене питання зараз озвучили, що ванна – це саме безпечне місце. Поясніть дитині, чому. Якщо немає дорослих вдома, от якщо випадок, да, почався обстріл, що робити? От дитина пише мені, я на роботі, я не маю можливості говорити. Дитина задає питання, мама, що робити, я боюся. Та військові закликають пересічних громадян менше думати про захист під час бойових дій, а все ж більше бути готовими до побутових проблем з виживанням. Потрібно нам знати, де взяти воду, якщо немає світла, як приготувати їсти. І з чого приготувати їсти, чи була би ця їжа. Це є більша загроза. Ми всі тут з України, і наші там батьки, діди, там прадіди пережили велику війну, яка проходив фронт в одну сторону і в другу сторону. Пережили окупацію. Хтось німецьку протягом там кількох років, а хтось і радянську протягом 70 років. Розумієте? І ми повинні думати зараз не про розльот осколків, наскільки б'є там міномет, наскільки летить той град, як воно розкидує, які бувають там міни, блин, там з цим, не знаю, там затримкою, без затримки, там осколочна, фугасна. Ну, ми не повинні про це думати. Ну, для цього є військові люди, навчені, які будуть цим займатися. І будуть знати, як стріляти по ворогу, щоб завдати йому якоїсь шкоди. Більш корисно нині для цивільного населення знати, як надавати першу долікарську допомогу постраждалому. Це може знадобитися у будь-якій екстреній ситуації, пов'язаній з порятунком життя людини. Тож уже вдруге було організовано навчання з тактичної медицини. Його проводив для смілян лікар-хірург, доброволець, учасник АТО Вадим Козловський.